Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаю. Добрий день, пане Вадиме. Скажіть, будь ласка, як минула ніч на вашому Таврійському напрямку? Наскільки вона була серйозною? На Таврійському напрямку Сили оборони системно вибивають ворога з позиції, продовжують просування вперед. Так, на Бердянському напрямку маємо частковий успіх, просунувшись уздовж лінії фронту. Наші ударні підрозділи і військові частини закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку місцевості, завдають вогневе ураження по виявленим цілям противника, здійснюють контрбатарейну боротьбу, проводять розмінування. Воєнна мудрість каже, сапери ходять повільно, але краще їх не обганяти. Також варто наголосити, що ворог чинить запеклий спротив, проте ми системно тиснемо на певні ділянки фронту і нещадно нищимо бойовий потенціал окупаційних військ. На Авдіївському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Авдіївки, Первомайського та Невельського. Ворог завдав авіаційних ударів біля Нью-Йорка та міста Авдіївка. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районах населених пунктів Побєда, Новомихайлівка та Мар'їнка. Ворог здійснив обстріли населених пунктів, серед яких Костянтинівка, Мар'їнка, Побєда, Єлизаветівка, Вугледар, Благодатне, Макарівка та Причистівка Донецької області. Загалом протягом минулої доби ворог 19 разів атакував наші позиції та здійснив 585 обстрілів. У ході виконання бойових дій ракетними військами Сил оборони Таврійського напрямку завдано 10 ракетних ударів. Використано було 22 одиниці боєприпасів. При цьому цілями було визначено райони зосередження особового складу, вогневі позиції БМ-21 «Град», станція РЕБ «Борисоглєбськ». Били ракетами по стартовій позиції зенітно-ракетного комплексу «Бук» тощо. Варто зазначити, що об'єкти для враження визначаються у штабах, де командування здійснює планування, координацію та реалізацію. ЗСУ – інтелектуальна армія, і в цьому визначальними є лідерство, мотивація і об'єкти атаки, тобто чітко визначене завдання. Артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали майже 1400 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими складають: безповоротні – 68 окупантів, санітарні – 156 окупантів, у полоні – 4 осіб. Знищено 22 одиниці озброєння та військової техніки противника. Тож упевненості і оптимізму нам вистачає. Оскільки російські окупаційні війська несуть колосальні втрати, ми діємо так, як вважаємо за потрібне, бо ініціатива цілком і повністю на нашій стороні. Пане Валерію, а як росіяни компенсують свої втрати, які вони несуть внаслідок нашого вогню? Вони підтягують резерви чи доукомплектовують ті частини, які і так на передовій вже є? На жаль, вони підтягують живу силу, в живій силі вони мають значну перевагу. Також все залізяче ще з радянського періоду, яке є в них наявне, вони теж підтягують, і цього заліза в них вистачає, але в певних ситуаціях, коли вони бачать, як, наприклад, вправно, влучно працює наша артилерія і ракетні війська, то їм бракує вже морально-психологічних настроїв, і в них з'являється демотивація. А залізяче оце, яке вони підтягують, яке співвідношення нового порівняно і ще радянських запасів? Можете сказати, якщо є така статистика? Якщо брати статистику знищено, то серед того, що ворог має втрати за минулу добу, дві гаубиці 2А65 «Мста-Б», дві БМ-21 «Град», гармата 2А36 «Гіацинт-Б», зенітний ракетний комплекс «Бук», переносна РЛС «Кредо-М», РЕП «Борисоглєбськ», я говорив про те, що це було об'єктом. Тобто, я так розумію, що це все-таки модерніші зразки озброєння, і не можна сказати, що вони вже прямо воюють якимись зразками з 60-х років. Ні, але й такі випадки трапляються, коли використовуються застарілі моделі танків. Здебільшого ворог ще має потенціал, а ми продовжуємо його нещадно нищити. І чим більше ми знищимо, тим буде швидше наше просування.
Абсолютно. Дякую, пане Валерію, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Валерій Шершень, речник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був на зв'язку.